Ми продовжуємо інформаційний ранок понеділка. У студії з вами Тетяна Буч. Вітаю. Один український військовий загинув внаслідок ворожих обстрілів в зоні АТО. Ще один отримав поранення. За минулу добу бойовики 44 рази відкривали вогонь по позиціях наших бійців. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Російські найманці з потужних мінометів гатили поблизу Опитного, Лободинського, Широкиного, Пісків і Талаківки. Захисників Авдіївки, Новотроїцького, Водяного, шахти Бутівка окупанти поливали з гранатометів. А поблизу Гнутового противник вів вогонь з БМП. До 8 років за ґратами, за співпрацю з окупантами на Донеччині затримали екс-бойовика, який перевіряв автомобілі на блокпості так званої ДНР. Місцевий житель, раніше судимий за крадіжки, приєднався до бандформування в квітні 2014-го. Чоловік сприяв окупації міста Лиман, однак, за його словами, швидко розчарувався в ідеології бойовиків та втік від них на підконтрольну Україні території. Контрабандиста, який намагався вивезти з України до Польщі партію годинників, старовинних монет і сигарета, затримали на Волині. Чоловік їхав мікроавтобусом через пункт пропуску Устилуг. Його авто відправили на огляд. Під час перевірки в ніші для акумулятора прикордонники виявили 26 наручних годинників, 40 монет 23-30 років і сотню пачок сигарет. Все знайдене вилучили, годинники і монети передали на експертизу, встановити, чи мають вони історичну цінність. Понад 4,5 тисяч пачок цигарок в балках вантажного потяга. Таку знахідку з допомогою службового пса виявили і вилучили львівські прикордонники. Контрабандне куриво знайшли і на пунктах пропуску Ужгород, Краковець та Шагині. На одному із них двоє контрабандистів, українець і словак, покинули свої автівки на кордоні і втекли. Загальна сума конфіскату з їхньої машини – близько 30 тисяч гривень. Більше 12 тисяч пар взуття конфіскували буковинські митники. Вантажівка із босоніжками їхала з Болгарії до Білорусі, але під час перевірки співробітники митної служби виявили всі підписи і печатки на супровідних документах скопійовані з допомогою ксерокса. На водія вантажівки відкрили справу за фактом порушення митних правил. Взуття вартістю майже 2 мільйони гривень вилучили. У Мінську відпустили декількох політичних активістів, арештованих на День волі. Серед них четверо лідерів демократичного руху та восьмеро правозахисників. За інформацією опозиційних білоруських видань, загалом затримали майже сотню людей, зокрема й лідера опозиції Миколу Статкевича, а деяких прихильників опозиції почали звозити до відділків ще за кілька днів до маршу. Напередодні країна відзначила соту річницю проголошення Білоруської Народної Республіки, яку вважають першою незалежною білоруською державою. 48 загиблих внаслідок пожежі в торговельному центрі російського міста Кемерово. Три десятки постраждалих ушпитали, ще 27 людей вважають зниклими безвісти. Родичі не можуть з ними зв'язатися. Рятувальники досі розбирають завали. Займання сталося в обід, коли в центрі було найбільше відвідувачів. Запалало на четвертому поверсі, а потім вогонь перекинувся на дах і він завалився. Причина досі невідома. У Кемерівській області оголосили надзвичайний стан. На данный момент 20 психологов работают с 17 родственниками, я имею в виду, которые обратились и говорят, что они не могут связаться со своими там детьми или взрослыми людьми, которые по их данным находились в этом торговом центре. Потужний тропічний циклон Нора вдарив по узбережжю Австралії. Негода заподіяла лихо у північному штаті Квінсленд. Там понад 200 осел лишилися без світла. Сильний вітер повалив дерева і пошкодив лінії електропередач. Подекуди зливи спричинили підтоплення і суви ґрунту. Наразі шторм послабшав і пересувається на південь материка. Синоптики прогнозують дощі на цих територіях. Китайську столицю знову огорнув смог. Влада оголосила помаранчевий другий рівень загрози. І це означає, що близько 700 підприємств будуть змушені наполовину скоротити виробництво, щоб утворювати менше викидів. Таких заходів в Пекіні вживають вже втретє від початку року. Кількома днями раніше влада зняла зимові обмеження на викиди. Їх встановлюють щороку, бо під час опалювального сезону електростанції забруднюють повітря найбільше. Німецька поліція затримала екс-лідера Каталонії Карлеса Пучдемона. Чим це йому загрожує і якої реакції чекати в Барселоні? Про це далі.
Карлес Пучдемон опинився у руках німецького правосуддя, щойно перетнувши кордон Данії з Німеччиною. Машину з колишнім лідером Каталонії затримали біля містечка Шуби, земля Шлезвіг-Гольштейн. На підставі європейського ордера на арешт. Його Іспанія видала у п'ятницю. За словами адвоката політика, права Пучдемона не порушували. З ним поводяться добре. Карлеса Пучдемона затримали у Німеччині по дорозі з Фінляндії. Він прямував до Бельгії, щоб постати, як завжди, перед бельгійським правосуддям. У Фінляндію Пучдемона запросили політики, які йому симпатизують. Тамтешня влада вже готова була затримати каталонця на прохання Іспанії. Однак той вчасно виїхав. Тепер же, як повідомили німецькі ЗМІ, Пучдемона доставили в поліцейську дільницю в місті Нойм'юнстер. Вирішувати долю політика буде регіональна влада. Думки його співвітчизників тим часом розділилися. Не думаю, що затримання Пучдемона – це щось погане. Він мав приїхати до Іспанії і все пояснити. Це логічніше, аніж виїхати кудись і ховатися. Це поразка для нас. Люди незадоволені. На щастя, усі демонстрації до цього були мирними і, сподіваюся, так буде і надалі. Але в глибині душі люди кіплять від злості. Невдоволені арештом Пучдемона вийшли на мітинги у Барселоні. Біля німецького консульства зібралися кілька тисяч людей із вимогами звільнити політика. Акція переросла у бійки з поліцією. Затримано близько 30 активістів. Прихильники незалежності Каталонії погрожують заблокувати траси та влаштувати ще масштабніші протести. Нагадаю, у разі екстрадиції до Іспанії Карлесу Пучдемону загрожує до 30 років в'язниці. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Прикордонний контроль всередині шенгенської зони має бути скасований. З таким закликом до держав, які проводять вибіркові перевірки, звернулася Болгарія. Країна, яка сама в Шенген поки що не входить, але нині головує в ЄС. Німеччина вже відповіла, а що саме, дізнаємося з сюжету. Німеччина планує продовжити і посилити перевірки на своїх кордонах. Пропозицію висунув новий міністр внутрішніх справ, схвалила канцлер, у пух і прах розгромила опозиція. Вибірково перевіряти паспорти німецькі прикордонники почали ще 2 роки тому, у розпал міграційної кризи. Тоді політики в унісон обіцяли, це ненадовго. Минув час, кількість біженців до Німеччини істотно скоротилася, але контроль ніхто так і не скасував. Більш того, новий міністр внутрішніх справ Хорст Зехофер заявив, планує посилити перевірки. Вільне пересування – це величезне досягнення Європи. Однак воно може нормально діяти лише в тому випадку, якщо зовнішні кордони шенгенської зони надійно захищені. Поки що це не так. Ми повинні самі контролювати наші внутрішні кордони. І не тому, що нам це подобається. Ми просто хочемо гарантувати безпеку наших громадян. Ангела Меркель свого міністра підтримала. А ось опозиція навпаки – звинуватила Зеховера у посяганні на символ об'єднаної Європи – шенгенську зону. Існують норми європейського права, і жоден новий міністр внутрішніх справ із Баварії не може раптом заявити, що відтепер він вирішує, якими повинні бути внутрішні кордони Європи у майбутньому. Люди мають право на вільне пересування. На перевірки скаржаться і представники бізнесу. Мовляв, через тривалі затримки на прикордонних пунктах контролю вони зазнають серйозних збитків. Німеччина – не єдина країна Шенгену, яка зараз проводить перевірки на своїх кордонах. Є ще Австрія, Данія, Швеція та Норвегія. І, схоже, вони теж не прагнуть відмовлятися від такої практики. Тетяна Логунова, Ліна Зеленська, телеканал Інтер. Понад 67 тисяч дерев висадили волонтери біля португальського міста Лейрія. Люди намагаються відновити хвойний ліс, який у жовтні знищила масштабна пожежа. Тоді згоріло понад 500 гектарів насаджень. В акції взяли участь 30 португальців. Організатори кажуть, це лише маленька частина плану. Аби відновити весь ліс, планують висадити щонайменше 30 мільйонів нових дерев. Поліцейський собака з Бразилії став зіркою інтернету. Напередодні в місті Татуї поліція затримала торгівця марихуаною. Він намагався втекти і викинути наркотики, але поліцейський пес Макс зібрав всі докази. Правоохоронці сфотографували свого хвостатого колегу та виклали фото в мережу. Завдяки цьому Макс став дуже популярним. На світлині пес усміхається та демонструє речові докази. В поліцію кажуть, хоч і він і натренований затримувати порушників, все одно має дружелюбний характер. Гарного настрою вам від самого ранку. Зустрінемося вже о 9:00.